Роботизована рука для звичайної людини. У Кенії двоє винахідників у своїй лабораторії, що, направду, більше скидається на сарай у місцевих нетрях, розробили роботизований протез руки. Та головне, той прилад працює завдяки сигналам людського мозку. Розробники, не соромлячись, вживають слово «революція». Експерти трохи стриманіші, але, без сумніву, це важлива новація, яка зробить комфортнішим життя людей, що втратили кінцівки. Більше про все розповість Раміль Єнікеєв. Ця розробка виглядає як реквізит зі зйомок фантастичного фільму. Насправді ж, ця блискуча рука може змінити життя людей, які втратили кінцівки. Винахід зробили у Кенії. Розробники кажуть, роботизований протез руки працює завдяки сигналам мозку. Фактично, людина керує ним силою думки. Протез зробили з переробленої деревини й інших матеріалів. Він рухається вертикально і горизонтально. В пристрої є приймач-гарнітура, яка перетворює сигнали мозку у електричний струм, що й приводить у дію протез. Це роботичний протез руки, який рухається завдяки сигналам мозку. Тобто протез зчитує думки людини, конвертує їх і перетворює у рухи протезу. Завдяки таким протезам люди, які втратили кінцівки, зможуть робити повсякденну роботу, а також адаптуватись у суспільстві. Самі розробники кажуть, з дитинства бачили проблеми людей з фізичними вадами. Ми бачили людей, які живуть з обмеженими можливостями, бачили, що в них виникають труднощі у повсякденному житті. Ми намагались зрозуміти, як ми можемо їм допомогти. Директор однієї із реабілітаційних клінік у Кенії каже, такий винахід може зробити революцію у сфері протезування, а також полегшити реабілітацію людей, які втратили кінцівки. Цей винахід не громісткий. Людям з обмеженими можливостями легше ним користуватись. Цей винахід кардинально змінює правила гри у сфері реабілітації і ампутації. Нині винахідники поки не можуть запустити масове виробництво таких протезів через брак коштів. Якщо їм вдасться це зробити, винахід змінить життя людей, які втратили кінцівки. Не лише в Кенії, а у всьому світі. Раміль Єнікеєв, Спецкор, 2+2.